Так, от тепер розглянемо конкретно різнорізці різці, як вони діляться по першу чергу, ми бачимо по конструкції стержневі. Так? От маємо стержневі рисунок, призматичний різничок, от маємо призматичний різничок, з винтовою нарізкою, чук-чук-чук, а де? А от є. Так? Це називаємо грибінчаті рези. Значить, однониточні, тут трошки десь далі виходить, так? По формі плет на циліндричній конічній, тут теж ми маємо, так? Далі, по формі різаної пробки, однониточні, це всі до сих пір, а це ми маємо багатониточні. Багатоничні називаються грибінчаті рези. Це багатоничні стержневі, багатониточні круглі, але бувають двох видів циліндричною нарізкою і буває з винтовою нарізкою. І маємо призматичний грибінчатий різець. Значить, в яких випадках використовується круглі, наприклад, різці з циліндричною нарізкою, коли підйом різці складає менше 3 градусів. Тобто задня бокова поверхня леза не буде спотворювати бокову поверхню зуба різі, так? Тому що кут підйому різі і кут крок, так? Крок і кут підйому різі, вони будуть, в принципі, так не даювати можливості. Більше 3 градусів ми мусимо робити різ на круглому фасону місці протилежного напрямку, чим різ нарізаємо. Якщо там ліва, то мусить бути права. Тобто вони повинні дотикатися, тобто вони в зоні контакту один одного копіюють, так? Це буде ясно. Ну, по побудові суцільні, ну, суцільні, панове, це рідкісні зараз випадки, дуже рідко, так? В більшості це є припинні різані пластинки і величезна кількість і конструкція зараз механічних кріплених пластинок. От маємо різні способи кріплення різних механічних пластинок. Це ми маємо форми стержневих різців, де є припинні всюди пластинки. Це можуть бути пластинки не тільки з твердого сплаву, так, можуть бути і з сталі інструментальні. По виду роботи чорнові, чистові, так, це ж зрозуміло чого. Чистові відрізняються з відновим тим, що ми жорстко ставимо поле допуску на профіль різі. І ставимо точність виконання симетричної бокової поверхні. Ви вчили допуски і посадки, вам повинні були казати, що любий профіль різі характеризується не тільки профілем при вершині, але і відносно того, як він зміщений досі різі. Так? Якщо цей зміст, оце от два кути, епсилон один, лівий, епсилон правий, будуть різними, хоча додати до купи буде 60 градусів, все одно різ не буде відповідати профілю і гостам, нормам технічним на даний різ. Так, ну і ми маємо по виду подачі з радіальною та ізоляційною подачею. Звичайно, з радіальною подачею використовуються всі ті різці, та ізоляційною, звичайно, можуть використовуватися тільки призматичні різці для нарізання тільки зовнішньої різі, бо внутрішню різ не можна буде використати. Ну і по типу різи, що нарізається, метричні, трапециїдальні, дюймові, тобто